Welcome to the DMZ. Exploring, looting, and securing intel will open access to missions and targets. Expect resistance from local forces and watch for other operators in the AO. Got a boat! Here! Там где-то с... Я тут. Ты остался, ничего себе. Ты ёпих чуешь? Да я не твоё не буду. А эти двери, наверное, всегда открыты, я так понял. Activity in the area, stay sharp. Не бежи туди, давай ящики взірваем. Опа, люди. Не трогай його знайти, не трогай його, дивись за ящиком. Сигналить. Щось виліз. Виліз? Да. Побіг. О, дивись за ящик. До вертольота побіг. Там до вертольота, ну, в ту сторону. Ящиків не бачу. Я до Тулі побіжу. Не наважиться ж бігти сюди. Так, біжи сюди, бо маємо. Щас я подожди, я підніму. Та дивись за ящиком. О, підняв. Капець. А ну ще ти підніми. І мене спалять, суки. Казав, Толя, не йди. І туди треба було не заходити, вони з усіх дверей тепер вилозять. Трубу.
Бежи до мене бігом, там будуть стоїть. Все, він уже на жовтці. Не фок. Блін, дробовики, наче. О, це їх чудик з'явився опять. Не видно. Я біжу. У мене пуль не моя. Кидаю ящик. Ти кидаєш? Так. О, ви тут біжу. А, тепер бігу. Ні, одного не. Я в одного впав. Тут далеко. Цей туман ніхрена не видно, цей прицел. А в мене противотумана, то в тумані бось. Ні, то моя то да, а це людська то вона... Короче, не важно. Обстрілювали. Вам не відключили тоді, ні? Не, не. We're seeing increased activity in the area. Stay sharp. Be advised, the enemy attack helo is approaching your location. Десь минуту осталось. Так, все, я чекаю. Зубами, ще покусає, дивись. Ще беру рюкзак на нього, блядь. Це єшся. Я побіг. Так, зразу сейфі, да? Ти чує дьовиш? Вона біжать. Є? Хто? Немає. Броніки? Немає. Так, а де ви зверху, так? Да? Я знизу. Короче, я щас... Блять. Давай, рейси. Ого. Це капець. Що це, блять? Оце мікрофон випав. А. У бота. Ну да. Капець. А, Толя. А, ти зверху, блядь. Я щас візьму. Ти, я викину. Куди?
Кажу, бот бік назад. Мікрофон такий випав, що це капець. Чи ти це не взявся? Який мікрофон? От іменно мікрофон. З бота випав. Така болванка. Побічки як він. Як бот. Бля, тобі не засчитало зачистку. Зараз подивимося. Засчитало вже. Сейфи остались. Резалка, мені і цей треба. Це на горі десь? Так. На, ось я тебе викину. На низ? На дворі чи де? Та наверху колом. А, все, блі. Бежи до себе. Все піднімуся. Вам буде глина. Okay. Блять, ну це воно стріляє. Чекай, я ж тебе тоя стріляю. Що воно, блять? Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Ну це, блять, мімо стріляєш, ти бот отгагили. Перезаряжусь, блять, рішся, йоп. Твою мать, диви. Все, пиздец. Не поміняв чи що? Та що зможете піднімати? Богдан, ти наверху? На наверху? Я піднімусь. Я до тебе йдемо. Вовку, чого? З цієї сторони ось, бачиш? Ага. Ой, мене тут жопа. Не повзи поки до мене. То виліз до мене. Там. Не можу. Давай, не повзи. Мікрофони випадають постійно. Не бачу ні розу, ніякого мікрофону. Мало, ні одного. Я все покажу. Вірте сейфі, чи не відключились? Та запустив я тільки. Лізе, як ти. Та пиздец, та де... Блядь, де той дробовик, той залп? А цими пулеметами це до сраки, блядь. Що таке? Гладиш, блядь. Пока вб'єш. Блядь, та пиздец. Ай... І осталось хуйня ж там, все. А він що, назад вертається? Це вони стоять, він назад вертається? У мене почти вже кінчався. Що він тільки пройшов, ще менше половини, так? Да? Не вертається, його просто перезапус. І все. You've got hostile reinforcements incoming.
капец. Я встань наверху, тут дает, и все. Че ты сидишь внизу? Кто? Блин, скажи все. Встань оттуда. Бля. На спине подбора. Рационный фотон. Ну что и то уже. Рыбиться на НЗ на крыше может быть. Нет, это вроде бы уже он отключается. Так, у меня уже все. Бежи до меня. А буду ловить. Пиздец, что тут робиться? Це капець. Бежи, ловить, бежи, бежи. Вона бігала, що? Тільки зверху біжи, не за біжи внизу. Тут їх ціла арава, блядь. Зверху, да? А що ти кажеш мікрофону? Це що таке? Ой. Не мікрофон? О, це не було. Це в тебе щось оружие якесь. Це твоїм щось оружие. А, що мікрофони випадають? Так. Мене тут немає ніяких. Не маєш, диви, не бачу. Капе, вони пропадають тоді. А, да. Де? Має тільки лежать ті. Це оружие з мікрофона падають. Медіа. Якісь музикальні. Давай, відкривайся вже ця шкарлупка. Це тебе вже відкрив, чи вам був вдома? Там мене щось із калини вийде. Мені сумку б якусь хотів зарядити. Дай мені, але пенька. Ти заглючило, чи що? Чи третій йти? Противник укрився! Бля, що я взяв? Де воно? Та щось, наверное, заглючило, бля. Чи ні? Скалу, бля, бачу, я не... Не бачу. Пиздец, оце ігра. Значить, спеціал. Не, шкала в мене пишуть. Буде чужа десь сталося. Не, є, появилась. Ти трохи. Появилась, а? Блін, в мене і противогазів немає. Все.
Да? Да. Засветил же зала, конечно. А ты зробил за... Радиоция пишет. Блин, ты я уже снял, это такая оружие, что, блядь. Что, все ящики открыли, да? Да. Все, набью. Ultra One, enemy threat is moderate near your location. Ты сука, блядь. Иди на террасы. Серьёзно? Залазим самолёт. А, эра. Все, побегли. Блять, выстрелы, куваль ты, ебана. Як це вже заебало це? Це, блять, ще щось не хватати. Може, здихає нахуй. Невже. Дивіться, слушно. Знайдеш, подивіться, чи автомат ти появився, знаєш, виповнено. Та воно і тим синім засвітило. Та воно і казало воно, блядь. Що ти вже надоїв своїм цим. Ви вже надоїли, блядь. Ідіть з цього вондела. Підронював.